А вихідними сталася пожежа в тенісному клубі Дніпра. У жіночій роздягальні загорівся кондиціонер. Через це почала плавитись підвісна стеля та електромережа. На місце прибули дві рятувальні бригади ДСНС. За інформацією адміністрації клубу, всередині палаючої будівлі нікого не було, але до рятувальників підійшла жінка та повідомила, що в масажному кабінеті залишилась її донька та співробітниця закладу. Аби вивести жінок із задимленого приміщення, один з пожежників віддав свою маску, а сам, закривши обличчя мокрою тканиною, по черзі вивів жінок з пожежі. На 30 секунд мені вистачило свого дихання, а потім там пару разів прийшлося вдихнути. Я дійсно вийшов, поки я з нього зняв маску. Сам пару разів так мені стошнило, але я одразу не розтерявся, побіжав туди далі. І там знаходився мій товариш бойовий з второю жінкою. Ми на неї надели маску і вместе її вивели. Вона ніяк не пострадала ніяким образом, тому що її дихальні путі були захищені маскою пожежного. Тому дякую ребятам, особливо Максиму.